Художниці-вітражистки з Кам'янця-Подільського, подруги, куми Ірина Кляпетура і Анжеліка Лукс разом створюють вітражі кілька років. Ця картина родиться, в кінці раз і такий гарний дуже результат. Зараз художниці працюють над люстрою з різнокольорових скляних квітів. Кожне скельце для кожної пелюстки вирізають вручну, обточують, шліфують, випаюють у печі, полірують. Окремі елементи склеюють докупи липучою стрічкою з мідної фольги та паяють. Шкідливо, так, але... це приносить нам задоволення, ми це любимо. Процес трудоємний, кажуть художниці, і незмінний з 19 століття, додає Ірина Кляпетура. Кінець 19 століття їх приніс Луїс Тіфані, який придумав нову техніку спайки, придумав нове скло, яке ми зараз використовуємо в люстрах, світильниках. Тоді були зміни, а зараз особливих змін немає в технології. Кожен вітраж такою технікою робить кілька місяців, залежно від розміру і складності. Такий рельєфний ще довше, каже Ірина Кляпетура. Спочатку треба зліпити форму з глини, треба, щоб вона висохла, її треба випалити окремо глиняну форму в печі при температурі 900 градусів, а потім на неї накласти скло і ще раз її разом з склом сплавити вже чуть при меншій температурі. Вітражами художниці оздоблюють люстри, вікна, двері, дзеркала, отвори в стінах. Так вони оформили кав'ярню в середмісті Кам'янця-Подільського. А скло, ці кольори, коли ти робиш їх, насолоджуєшся кожним кольором, береш кожне скельце, дивишся так, воно так виглядає, на просвіт воно ще краще виглядає. І ти то все докупки складаєш, але саме в цій роботі гарно те, що ти результат. Бо коли ти робиш, ти буваєш захоплюєшся, не бачите в такому аж натхненні, то робиш, а потім в кінці вже коли зробимо, вже то відполіруємо, дивимося, боже, невже це ми зробили, така краса. Ірина Кляпетура розповідає, створювати вітражі мріяла з дитинства, каже, вони їй подобаються всім. Настроєм своїм, кольором, тою світлопроникністю, яку вони дають, і то, що вони створюють яку атмосферу чудову, це мені дуже до душі. Я з дитинства любила, заглядала всюди, де бачила кольорові скельця. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.